І у вас свій Тарас, навіть якщо він у банці. Добре, що є Дарсенгель. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарсенгель може допомогти при болі в м'язах та суглобах. Саме тому рекомендую Clean Tong для безпечної гігієни вуха. На основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Clean Tong – безпечна гігієна вух та вушенят. Пір за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди бігти. Тому що тоді тата ніби бере мене на роботу. А це добре. Відданість. Ну, це коли він без парасолі за Оптимілом побіг. Хоч на вулицю і собаку шкода випустити. Оптиміл. Лишайтеся відданими. У Київстар контракт можна обрати аж 2 суперсили. Wow. На випадок, коли знадобилось більше інтернету. Відправляю. А потім більше дзвінки. І ще більше інтернету. Переходь на контракт, щоб мати все, що треба, і трохи більше. Підключай у додатку «Мій Київстар». Ту алогол і печінці, і жовчному помагає. Алогол з турботою та повагою до печінки і жовчного. Нетримання сечі не повинно змінювати нас і наші щоденні звички. Труси під гуски «Тенапер». Вони гарантують високий рівень захисту завдяки подвійним бар'єрам від протікань і нейтралізацію запаху. Комфортні, як звичайна спідня білизна. Тенапен. Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен. Турбота крізь дотик. Від Байер. В Єві купуй засоби по догляду за волоссям Ельсеф від Лораль Париж. Зі знижкою 25%. Твоя Єва. Сидіти в мережі, дивитися, спілкуватися, вдале поєднання. Шкідники вирішили, що ви вирощуєте врожай для них? Згодіте піти. Проклейм. Прощавайте шкідники. Шкідникам Проклейм покаже, що врожай – це тільки ваше. Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бафазон Айсі. Дипі внутрішні тривоги. Якщо алергія – це трину неважливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин – в центрі алергії. Шлю тобі плацкартами, радість і зітхання, серце кіловатами, розтай.